На такій позитивній ноті хочеться представити не менш позитивну гостю. Антоніна Квасниця, можна сказати, вже подругу нового дня. У нас вже є такі люди, які вже друзі нового дня. Вона у нас керівник гуртку розвитку традиційної жіночої культури «Козачка». Вітаю вас, Антоніна. Доброго ранку. Неспроста сьогодні ви завітали до нас, тому що будемо говорити про традиційне виховання дівчат, українські традиції. Так. Наш гурток займається розвитком та вихованням жіночої культури, яка історично була заснована на танцях. Тобто жінки, дівчата виховувались у селищі за яким чином? Тобто вони вивчали танці, вони вивчали хороводи. Ну, існує багато хороводів, це такий напрямок, який зараз в нас трошки такий, ми його забули, але трошки відійшов. Так, відійшов, але от які самі головні хороводи, які вивчають всі і знають всі. От вам відомі якісь хороводи? Ну, єдиний хоровод, який я водила, був навколо ялиночки і на купальські дні. Так. А, наприклад, на день народження? День народження про коровай-коровай? Так, а це звичайний справжній хоровод. До речі, дуже давній. Таких хороводів є багато, напрямків теж багато. По-перше, самий такий давній напрямок – це хороводи, які обрядовими є. Тобто це для того, щоб викликати дощ, чи, наприклад, закликати весну, чи, наприклад, попросити, щоб дуже був гарний врожай. Ось чому у нас так дощило, дівчата хороводи подивили. Є ще багато інших напрямків. Тобто є суто чоловічий хоровод, наприклад, бойовий. Ми його можемо побачити, коли хлопці стають у коло і для того, щоб пригорнути велику чоловічу силу, вони по колу йдуть і гукають. Це чоловічий хоровод. І таким чином підіймають так, бойовий дух. Є також хороводи ігрові. Тобто діти в селі чи в городі граються. Граються яким чином? Вони якісь кажуть слова, які вони всі знають добре, наприклад, той самий каравай. І водять якийсь хоровод чи якісь рухи, які повторюють дорослу працю. Тобто, якщо ми щось виконуємо вдома, там жаримо блинчики, діти можуть це повторити в танцю такому. І це також виховувалось таким чином, дівчата навчались щось робити. Тобто, привчали їм жіноцтво. І є ще такий сучасний тип хороводу, це показовий, який ми бачимо на сцені, який ставиться хореографом, який потрібно вивчати, який потрібно навчати робити. Тобто просто так його людина пересічна з вулиці не станцює. Тож я розумію, що досить така кропітка праця навчити зараз сучасних дівчат так усім видам цих хороводів. Хоча б основні ті, які були історичні, ігрові хороводи, було б бажано знати. Чому? Тому що дівчата, які приходять на свята, сучасні свята, і сучасні свята, дуже хочеться, щоб вони починалися та закінчувалися саме хороводами, але якщо це традиційні свята, і дівчата не знають, що робити, то, звісно, хороводи дуже важко зробити з великою кількістю жінок чи з великою кількістю людей. Я бачу, ви прийшли до нас не з пустими руками, ви до нас прийшли з шаблею. Так, ще один напрямок традиційного виховання. Цей напрямок є розробкою козацької громади Миколаєва. Цей напрямок розроблений не для того, щоб вийти та щось зробити на сцені. Це така розробка, яка дозволяє навчитись бойовому фехтуванню, виконуючи танець. Тобто танцювати. Бойовий танець. І не просто бойовий танець, а навчитись володіти зброєю. Не обов'язково це може бути шашка, це може бути будь-яка зброя історична, тобто не вогнева, тобто це може бути шашка, чи шабля, чи спис, щось таке, з чим можна виконувати вправи.
І цьому ви також навчаєте дівчат? Так, я навчаю дівчат. В нас є розробка саме для дівчат «Пляс коза» з шашкою, який, до речі, буде сьогодні, я їду до Києва, буде показаний у Києві на міжнародному ножовому шоу «Стальна грань». Будете представляти Миколаївщину? Так, буду представляти Миколаївщину. А дівчат я запрошую, ми не навчаємось, ну, це у нас, скажімо, така шашка не бойова, це декоративна, так? Але я танцюю з нею. Але виглядає так, вона гостра, але така собі гарна. Це ще не бойова. Так, а ми навчаємось дівчатами з м'якими шаблями, тобто це не опасно взагалі. Дівчата зможуть і спробувати, що це таке, тобто справжній бій, справжній танець. І ну, для них це не є якимось там важкою вправою. У нас навіть є фото, де ви з дівчатами водите хороводи, шашки, ось ми бачимо. Хотілося прокоментувати. Так, це в тому році ми збиралися, це наші гоївочки, які от тому році ми започаткували, але ми так для невеличкої кількості людей, тобто запрошували дівчат, які вже трошки розуміються на хороводах, які вивчали хороводи з нами. От, а це саме на Купальські свята з дітьми хороводи ми водили. От, а цього року ми вже цей арт-пікнік для всіх містян, для всіх, хто хоче, хто бажає прийти навчитись водити хороводи там, та інші напрямки нашого арт-пікніку, то теж запрошуємо всіх до нас. Хотілося б трошки зробити невеличкий підсумок до того, коли можуть прийти наші містяни і приєднатися до ваших хороводів. Хороводи будуть проводитись кожного місяця. Я буду в нашій групі козацькій робити подію. Це козацтво Миколаївщини в групі в Фейсбуці. Тобто дивіться там. А відносно навчитись хороводам конкретно, можна прийти до нашого гурту і вже навчатись володіти всіма напрямками хороводів, а також навчатись танцю зі зброєю, тобто саме виховування дівчат через станок. А чи є якісь обмеження за віком, за станом здоров'я, можливо? Ну, за віком я запрошую дівчат з 7 років, тому що... А максимальний вік? А максимального віку нема. Тож я також можу приєднатися. Звичайно, так. Запрошуємо мам з дочками. Разом це виховання, це буде трошки ще допомагати, тобто мама передає свої знання дочці. І на таких от сумісних заходах та на наших заняттях можна буде, щоб донечка дивилась, що робить мама. Донечка брала з неї приклад. Угу. Ну що ж, я дякую вам, що ви сьогодні завітали до нас, розповіли про хороводи, те, що дійсно, я думаю, не кожен миколаївець знав. Я думаю, що дівчата, які вас сьогодні дивилися, таки дійсно приєднаються, тому що мене ви зацікавили. Я нагадую, що сьогодні до нас завітала Антоніна Квасниця, керівник гуртка розвитку традиційної жіночої культури «Казачка».